Вітаю вас, ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько і сьогодні для вас найгарячіші новини тижня. За минулий рік 1309 громадян задекларували свої доходи сумою понад 1 000 000 гривень на рік, що на 393 особи більше, ніж у минулому році. Найбільше мільйонерів проживає в Києві – 615 осіб, на другому місці Харківська область – 106 осіб, Дніпропетровська – 82 особи та Київська – 69 осіб. Загальнорічна сума доходів усіх мільйонерів – 9 мільярдів 300 мільйонів гривень. Порівняно з минулим роком ця сума збільшилась на 55%. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Часто виникають ситуації, коли платники податків не погоджуються із сумами нарахованих їм податкових зобов'язань, і вони відразу звертаються до суду із скаргами. Роз'яснити ситуацію погодились у Головному управлінні Державної фіскальної служби у Вінницькій області. Там зауважили, що Податковий кодекс України містить норму, яка дозволяє платникам проводити процедуру оскарження в адміністративному порядку. Але звернули увагу на те, що подаються такі скарги протягом 10 календарних днів, які настають за днем отримання платником податків податкового повідомлення рішення або іншого рішення контролюючого органу. При цьому скарга має подаватися до контролюючого органу вищого рівня, тобто до Державної фіскальної служби України. Така скарга розглядається і по ній приймається рішення, яке в подальшому за необхідності може бути оскаржене в судовому порядку. Детальніше за посиланням нижче. Верховна Рада України підтримала звернення президента Петра Порошенка про створення Української помісної автокефальної церкви. Також про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив і сам президент. Проект постанови про підтримку звернення президента України до Вселенського патріарха Варфоломія про надання Томосу про автокефалію Православної церкви в Україні підтримали 268 народних депутатів. Під час виступу у парламенті перед голосуванням Петро Порошенко наголосив, що Українська Православна церква може стати найбільшою у всьому православному світі, а саме питання надання автокефалії є питанням геополітичним. Детальніше читайте у нас на сайті. Через криваві події, що пов'язані з останніми за півроку масштабними ДТП в Україні, влада взялася до дій. Зі слів заступника міністра інфраструктури України Юрія Лавренюка, прем'єр-міністр підтримав звернення та доручив Мінінфраструктури, МВС, Національній поліції, Укравтодору та Укртрансбезпеці опрацювати питання щодо відміни жовтого сигналу світлофора та у разі необхідності винести відповідне питання на засідання уряду. Вінницькі пенсіонери поставили ультиматум владі. На мітингу біля Вінницької облдержадміністрації близько 150 людей закликали можновладців підвищити пенсії та не приймати рішення про монетизацію пільгового проїзду в міському транспорті. Свої вимоги протестувальники направили до чиновників Вінницької облдержадміністрації. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на «Власну інфо». 19 квітня близько 9 години мешканці села Агрономічного Вінницького району знову перекрили трасу. Селяни таким чином виступають проти того, що Вінницький національний аграрний університет користується спірними землями. Жителі села вимагали, щоб до них вийшли керівники області. Пізніше мітингувальники розблокували трасу біля села Березино. Селяни отримали від представників влади та поліції гарантії, що о пів на шосту вечора до сільського будинку культури приїдуть очільники області. Увечері в будинку культури до актової зали намагались потрапити і представники Вінницького національного аграрного університету. Проте жителі Агрономічного заблокували двері до актової зали та не пускали їх. Детальніше про це на сайті «Власноінфо». Двадцять 8 березня у Вінницькій області розпочались профілактичні заходи, які мають на меті викрити та припинити браконьєрський вилов риби під час нересту. За цей час правоохоронцями було затримано 49 правопорушників, які незаконно виловлювали рибу. Також у рибалок вилучили 110 кілограмів риби та 54 інструменти для її вилову. Загалом працівники поліції виявили 60 фактів незаконного вилову риби, з яких 42 задокументовано, а винуватців притягнуто до адміністративної відповідальності.
Громадська організація «Автомайдан Вінниччина» протягом півроку працював над створенням сайту, де будуть зібрані дані про усіх депутатів місцевих рад Вінницької області та їх діяльність протягом останньої депутатської каденції. Невідповідність стилю життя, заповнені її декларації, конфлікт інтересів та використання депутатських повноважень у особистих цілях – усе це буде розміщено на сайті під назвою «Слуга народу». Територіальне управління Державного бюро розслідувань, яке розташоване у місті Хмельницькому та поширює свою діяльність на Вінницьку, Житомирську, Рівненську, Хмельницьку та Чернівецьку області, проводить конкурси на 65 посад. Бюро розслідуватиме злочини, скоєні високопосадовцями, суддями, правоохоронцями, а також військові злочини. Директор бюро Роман Труба повідомив, що до складу кожного територіального управління будуть входити 3 слідчих відділи, 2 оперативних підрозділи, а також інші сектори. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Вінничани, учні Кислянської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Гайсінського району, здобули перемогу у 12-му всеукраїнському конкурсі «Ерудит», який провели серед дітей з порушенням слуху. Серед глухих учнів перше місце отримав Шаркевич Іван, а серед дітей із зниженим слухом перемогу здобув Романенко Олег. Всього у фіналі було 18 учасників, які попередньо перемогли у шкільних етапах конкурсу. Фіналістів запросили до Києва, де вони виконували конкурсні завдання. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Танцювальний конкурс «Перлина Поділля», який проходив у місті Хмельник Вінницької області, зібрав талановитих танцюристів зі всієї України. Діти віком від 3 до 15 років змагались за звання найкращих виконавців бального танцю. На заході побували і наші журналісти. А тебе як звати? Кіра. Скільки тобі рочків? 3. 3 рочки, і ти вже будеш танцювати? Да. А ти хвилюєшся? Да. Повне відео дивіться на сайті «Власноінфо» та одноіменних сторінках у соцмережах. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Майже 10 тисяч саджанців дерев висадили на околицях села Некрасове Вінницького району. Більше 50 учасників взяли участь в акції «Зроби 100 добрих справ на честь Небесної Сотні». Зелені легені Вінницької області наповнилися на 8 тисяч саджанців дуба звичайного, 800 молодих дерев горіха чорного та 800 модрини. До участі в акції долучилися студенти Вінницького технічного коледжу, транспортного коледжу, козаки та козачки молодої Подільської Січі. Поки студенти та молоді козаки саджали дерева, представники Вінницького козацького полку імені Івана Богуна варили великий казан смачного козацького кулішу. Детальніше на «Власноінфо». Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Це були власні підсумки. Ми бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемось за тиждень.